Социал-демократическая партия, соцпартия и профсоюзы объединяются в единый блок за простых людей. Такое решение сегодня приняли на заседании партийных активистов. Как заявил нардеп и лидер социал-демократов Сергей Каплин, официально это утвердят на общем съезде в сентябре. Кроме этого, сегодня поддержали обращение ряда нардепов об отставке Ильи Кивы, нынешнего советника министра внутренних дел Арсена Авакова. Напомню, левые обвиняют его в политическом рейдерстве и попытке захватить СПУ. По словам Каплина, у него якобы есть доказательства того, что Кива страдает острой формой шизофрении, и недавно он даже угрожал расправой представителям соцпартии. На цьому високоповажному зібранні було прийнято рішення зібрати з'їзд в середині вересня і почати процес об'єднання всіх європейських лівих сил і лівоцентристських сил в одну єдину партію, в один єдиний блок за простих людей. Окремо партійцям, які зібралися тут, громадським діячам, моральним авторитетам нашої країни, незрозуміло, яким чином шизофренику можна було за рік дати майора, підполковника, полковника і готувати його зараз на генеральську посаду. Ми разом вимагаємо забрати погони, забрати зброю і розслідувати дії Авакова, які спричинили відповідні проблеми.